Сьогодні вам розкажу, як шукати будь-який файл чи елемент в Premiere Pro. Для початку почнемо з того, як просто знайти окреме відео у монтажі. Ви, припустимо, знаєте назву дублю, який треба прибрати. Нажимаємо Edit і Find, або комбінацію клавіш Ctrl-F. Пишемо сюди назву, у мене це 199. Та програма одразу виділяє необхідне відео. Супер, але продовжуємо. Як же дізнатись, де цей файл лежить у файловій системі комп'ютера? Це теж легко. Правою кнопкою миші на файл та Reveal in Explorer. Все, ось файл. Таким же чином ми можемо знайти відео у проєкті. Можна так робити із вікна Project. Тепер трохи про вікно ефектів. Щоб не згадувати, де що лежить, записуйте чи запам'ятовуйте ефект і пишіть його. Я пошукаю кроп. Пишу сюди назву, і кроп знаходиться. Також ви можете загубити в папках свою секвенцію, тобто файл монтажу. Наводимо на вкладку або назву таймлайну і натискаємо Reveal Sequence. Далі ви можете здублювати це і робити наступну версію монтажу. Ось такі круті лайфхаки. Не губіть файли, шукайте як я, тисни підписатись. Такий твій крок допоможе зробити цей канал цікавішим. На зв'язку коуч!